Військовий створив стінописи для музею війни у Мукачівському замку. Мукачівський прикордонник Ярослав Романюк, який до війни займався станковим та монументальним живописом, створив стінописи для нового музею, що планують незабаром відкрити у замку Паланок. Над роботами автор працював близько 2 місяців. В результаті йому вдалося створити 6 унікальних творів у залах музею. На стінописах зображені патріотичні сюжети з релігійною тематикою, які несуть світло і вселяють надію на перемогу. Виникла ідея створити музей війни саме в стінах Мукачівського історичного музею. Починаючи роботу саме в цих залах, ми зробили, звичайно, ремонт, це побілка стін, підлоги, і почалося формування саме експозиції. Сам автор – це Ярослав Романюк, він створював ці роботи. Спочатку виникла ідея створити 2 роботи, але в кінцевому результаті люди зможуть побачити 6. Тобто в кожній залі, на кожній стіні буде відображена певний період або певна тематика про військових. Новостворений музей планують відкрити незабаром. Наразі тривають роботи над наповненням залів світлинами, атрибутикою Сил оборони України, прапорами, інформативними стендами тощо. Експонати, які можна буде тут побачити, збирали з 2017 року. З 2017 року військові підрозділи, 128-ма побратими, військовослужбовці, це все приносилось і потихи накопичувалось, і врешті-решт є якась база в артефактів, які ми можемо наразі вже виставити в цьому новому музеї. Ця потужна робота, яка ведеться по цьому музею, цим треба жити 24/7. Ініціатором створення музею стала громадська організація «Мистецтво проти війни». Проєкт спільно реалізовують Мукачівський історичний музей, 128-ма бригада, Мукачівський прикордонний загін, 3-я штурмова бригада та влада міста Мукачева. Більш детальніше про музей війни можна буде дізнатися після його відкриття, про яке повідомимо додатково.